Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри біатлоніста. І сьогодні знову етап Контіалахті, але вже інша дисципліна – мас-старт. Поки що у нас найпровальніший етап, саме фінський. Два останніх місця, і це ганьба на результати. Давайте нагадаємо собі залі Кубка світу. Першу позицію ми отримуємо, але за нами дуже близько вже йде Тім Бьорк. У нього 731 бал, відповідно, на 44 очки всього-навсього відстань. І тому будь-яка наша така ще дія, як приїзд близько останнього місця або в другому десятку, в третьому десятку може нас викинути з боротьби, викинути з першої позиції. Але сподіваємося, що нам вдасться виправити ситуацію, хоча ми пам'ятаємо, що на персьют за 30-те місце в спринті нам дуже сильно зменшили, особливо серцебиття і стан. І ми тепер вже другий раз поспіль приїхали на останньому 30-му місці, тому хто зна, що зараз буде. Отже, давайте подивимось, що зараз відбудеться. Відбувається те саме. У нас, власне, те саме. У нас до того ж рівня падає серцебиття, стає 45. Ще на один пункт падає стан. Був 41, наскільки я пригадую, став 40. Отже, в підсумку на 20 пунктів падає ця характеристика. Концентрація 41. Бойовий дух повертається фактично до свого початкового рівня, також 41. Ну і інші пункти начебто залишаються тими ж, хоча начебто такими ж самими. От головне серцебиття і стан у нас на 15 і 20 пунктів випускається відповідно, і це дуже і дуже погано. Дуже погано, отже, нас зараз можуть заштовхати, і для того, щоб не потрапити у цю когорту з 29 спортсменами-суперниками, ми маємо якнайшвидше їхати. А наші характеристики, які зменшені на так багато пунктів, нам можуть не дозволити цього зробити. Адже стартовий протокол на чоловічий мас-старт виглядає наступним чином. З біпом під першим номером продовжує залишатись Дені 3D Junior. За нами іде Тім Бьорк з таким номером. Тобто стартують, звичайно, всі одночасно, але от в перший ряд з п'яти спортсменів це важливо. Ну і, звичайно, номери також за результатами заліку Кубка світу також даються спортсменам. Отже, Бьорк, Свенсен, Шипулін, Бірнбахер, Феррі, Едер, Тарі, Бьо, Пайфер, Вегер, Артем Примо, 11-й у нього номер на біпі, Шемп, Хурайт, Йоханнес Бьо, Мезотіч, Сікора, Фуркат, Мартен, Соукуб, Фак, Ландертінгер, Моровець, Слейзінгер, Сміт, Сімон Фуркат, Семенов, Сергій, Седнів, Сергій, 25-26 номера у них, Беатрікс, Кофір, Осюгов, і 30-м в заліку йде Бірналом, відповідно йому 30-й номер на біпі. Отже, так, в першому ряді бути це, звичайно, велика перевага, і найголовніше зараз при старті якнайшвидше піти від спортсменів-суперників. Поки що старт нам вдається, але ми пам'ятаємо, що у нас дуже і дуже сильно забрані характеристики серцебиття і стану, отже, велика ймовірність того, що десь на горі нас дуже швидко суперники нас доженуть. Отже, поки що ми вирішили першими, бачимо на карті, на міні-карті, яка група спортсменів іде разом, відповідно, там і штовханина, і падіння, нам цього зовсім і зовсім не потрібно. Так, ми зараз відпочиваємо, наближаємося до каньйону, до скелі, де є, власне, спуски. Дивіться, нас дуже швидко, Еміль Глесвенсен і Тім Бьорк нас доганяють. У нас немає можливостей відірватися, адже тут зараз і так буде спуск, а при таких маневрах серпантину наш спортсмен
І так падає, його постійно заносить. От бачимо, Емілі Глассенсен також впав. І таким чином нам трошки таки вдається при падінні суперника трохи від'їхати далі. Чуємо там постійно ознаки падінь спортсменів. Ух, добре, цього разу ми не впали. Зберігаємо стійкість. І... А тут таки падаємо. Тут таки падаємо. Треба швидше рушати. Не затримуючись. Одне падіння — це нічого страшного. І тепер вже починаємо зменшувати свою швидкість, щоб у нас не зменшувався стовпчик. Хвалить нас наш німецький тренер за наш темп, але рано ще нас хвалити. Нам ще багато треба їхати, і складна дистанція. Але поки що тактично ми грамотно діємо. У нас по карті видно, що є відрив. І тепер лише треба слідкувати за стовпчиком витривалості, щоб він не був зменшеним. Дуже сильно ми спробуємо його зберегти якомога надовше, адже це запорука. Цей стовпчик — запорука нашого, можливо, фінішного спорту. Можливого фінішного спорту. Отже, поки що Артем Прима також, бачимо, третім іде. Сергій Семенов іде дев'ятим. Бьорн Далан навіть 13-м поки що йде. Але це все перше коло. Після стрільби результати можуть значно змінитися. Ми наближаємося до невеличкого за рамками цієї траси підйому. І нас, бачу, що починають нас доганяти. Додаємо сил. Буде у нас можливість до затяжного підйому ще відпочити. Зокрема, ось на цьому спуску, на якому також наш спортсмен в попередніх видах дисципліни полюбляв падати. Так, наближаємося до затяжного підйому, і я думаю, що його варто подолати на максимальних зусиллях, щоб нас просто не наздогнали. Бо якщо нас наздоженуть, ми потрапимо в основну групу біатлоністів, нас там заштовхають. І шансів у нас на якийсь пристойний результат буде дуже і дуже мало. А так хоч ми трохи відірвемось. Так, чудово. Відриваємось. Поки що зберігаємо першу позицію. Це дуже важливо для нашої психології. Так, подолаємо ще оцей місток, невеликий підйом. І далі вже будемо відпочивати. Відпочивати. Головне цього разу знову не пропустити той поворот, внаслідок якого ми отримали стільки клопотів на свою голову в попередніх двох гонках, поставили свої антирекорди, ну, власне, зробили все, що тільки можна, зі знаком мінус. Знаком мінус, повністю ми витрачаємо майже свій стопчик, забираємося з максимальними силами на ці підйоми, і от тепер можемо відпочити. Наближаючись до першого вогнового рубежу, нагадую, що тут розробники зробили не так, як в справжньому мас-старті. Тут не буде 5 кіл і 4 стрільб, 2 стійки, 2 лежки. Тут лише по одній лежці, одній стійці і, відповідно, 3 кола. Так, наблизились ми вже до вогнового рубежу. Готуємося стріляти. Нам потрібно використати свою нову здібність, стріляти швидко, але не забувати і про влучність. Це дуже важливо, щоб не йти на штрафні кола і тим самим не надавати шанс суперникам. Отже, зосередимось на нашій першій стрільбі. Прекрасно відстрілялися з нашими зменшеними характеристиками. За 22 секунди відстрілятись влучно — це дуже добре. І можемо вирушати на дистанцію. На дистанцію бачу, що в статусі лідера ми продовжуємо бути. Зараз лише подивимося. Так, конкуренти наші пішли на коло, отже у нас є певний гандикап. Це дуже добре.
багато. Дивіться, скільки спортсменів пішло на коло. Все-таки це складна траса з підйомами такими і спусками. І у нас є непоганий гандикап. 17 секунд. 17 секунд від другої позиції. Це Даніель Мезотіч, австрійський спортсмен. І далі за ним іде Сімон Чемп, у якого третя позиція. І також він від нас відстає, ну, не менше, ніж австрієць. Звичайно ж таки, ми йдемо на трасу, виходимо з біатлонного стадіону. Зараз додамо трохи зусиль і далі вже будемо відпочивати, набиратися сил, спускаючись каньйоном. Головне контролювати свої повороти, адже наша маневреність дуже і дуже погана. Відновлюється потихеньку стопчик витривалості. Зараз трохи додамо і все, і відпочинок. Пам'ятаємо, що дуже часто нас тут заносить. Вдалося таки не впасти. Велика швидкість, як для нашого спортсмена. І ось аж отак от нас заносить, але нічого страшного. Ми поки що безпомилково проходимо цю ділянку траси. А ось тільки зараз все-таки впали. Тільки зараз впали. Так, відпочинемо, відпочинемо. Нас заносить. І друге падіння. Але нічого, ми поки що залишаємося на першому місці. І вже зараз буде деякий час рівна ділянка. Поки що все в порядку. Все в порядку. Краще ми і не могли на краще розраховувати. Все-таки йти першим. Вже друге коло, це дуже і дуже пристойно. При тому, що ми при наших останніх результатах і при наших характеристиках зменшених на велику кількість пунктів. А знову додамо на місток. За картою бачимо, що ось тільки зараз під мостом проходить австрійський біатлоніст. Отже, у нас є деякий запас дистанції. Можемо зараз відпочити. І що можна пригадати з наших попередніх виступів на цій дисципліні в мастарті, це те, що мастарт не є нашою коронною дисципліною. В трьох попередніх перегонах лише одного разу ми перемагали на етапі в Антхольці, Антресельві. Першу позицію ми здобули в мастарті, а так все. А так все, свій перший мастарт, зокрема, Анхольд, це був другий мастарт в кар'єрі, в цьому сезоні, зокрема. В першому своєму мастарті в Обергофі ми зайняли п'яту позицію. Тоді, пам'ятаємо, нас просто заштовхали наші суперники, і ми були взагалі десь там за межею десятки, і ось досягненням стало те, що все-таки змогли здобути п'яту позицію. Ну і так, на такому ж самому місці ми приїхали на другому італійському етапі в Чезана Сенсікаріо. Там також п'ята сходинка. І от, власне, все. От, власне, все. І ось це для нас четвертий мастарт. Поки що ми непоганий демонструємо результат. От тільки у нас дуже-дуже сильно зменшується витривалість. І треба, головне, не зупинитися. Полюбляємо ми останнім часом відпочивати по ходу дистанції, отак от стати на колінце і відпочити. Але от цього разу нам не можна помилятися. Подивимося, наскільки відстають наші конкуренти. Було в межах 17 секунд відставання у австрійця. Зараз побачимо, наскільки зараз сильне відставання буде, якщо нам взагалі продемонструють таблицю. Так, у нас тим часом витривалість впала до мінімально можливого рівня. Не показують нам, отже, в межах 20 секунд ми веземо відрив конкурентам. Принаймні, найближчому з них. Забираємося на місток і далі вже підходимо вже до останнього вогнового рубежу. Тут, на цій трасі, в цій дисципліні, це стійка. Стійка. В статусі лідера ми приїжджаємо на стадіон і треба використати нашу стабільну стрільбу. І тоді можна зі спокійним
серцем вирушати на дистанцію і вже будемо орієнтуватися по ходу гонки, як нам правильно витрачати свої сили. Так, поки що відрив секунд 15-20 він зберігається, і головне зараз це стрільба. Вона може вирішити долю цієї гонки. Тож затамуємо подих. Відмінна стрільба, 19 секунд, і ми вирушаємо першим на останнє коло, третє. І по карті зараз будемо дивитись, наскільки добре відстрілялись наші спортсмени, чи крутять вони коло. За 12 хвилин ми цю ділянку траси проїхали, дивимося на карту. Також не забуваємо про нашу витривалість, це дуже важливо. Так, і поки що я не бачу, щоб хтось виїхав на дистанцію. Так, поїхали наші конкуренти на кола, отже у нас є певний гандикап. У нас є певний запас сил. Все-таки близько половина стовпчика у нас зберігається. І ось тільки зараз бачимо, вирушив хтось зі спортсменів-конкурентів на дистанцію, але ми не бачимо, хто це, адже він десь поза межею 15 секунд. Отже, ми не знаємо, що це за спортсмен, але головне, що поза межею такого часу, тому у нас є запас. Є запас, є трохи сил. Пам'ятаємо про затяжну гору неподалік стадіону. На неї, звичайно, ми постараємося викласти всі свої сили, якщо такі у нас залишаться. Якщо такі залишаться, адже сил ми витрачаємо дуже і дуже багато на цій трасі. І це ми пам'ятаємо ще при тому, що у нас дуже багато пунктів наших умінь просто таки забрали за наші ганебні виступи на цьому етапі. Спускаємось каньйоном. Головне також не впасти. Максимум зусиль на невеличкий тут якийсь горбик. Тут нас завжди заносить. Справляємось. І падаємо. На жаль, хотів завчасно я... Ах, втрачаємо багато. Хотів завчасно я повернути, щоб не потрапити в занос, але не вийшло таким чином правильно обрати траєкторію, але нічого, ми вже на прямій ділянці. І підказує нам ком-ком-ком наш німецький тренер гребсти якнайшвидше. Ну ми і так стараємось, але нам зараз головне зекономити сили на фінішну ділянку траси. Якщо навіть нас доженуть, у нас будуть в запасі певні сили. Все-таки бачимо, що половину стопчика нам вдалося вже відновити. І ми поки що впевнено себе почуваємо. Це дуже важливо і для психології. Ну, для всього це важливо, для відновлення своєї репутації, для психології, для покращення свого настрою, ну і, звичайно, для очок в загальному заліку Кубка світу. Ми все-таки боремося за великий кришталевий глобус. І останні наші результати дозволили Тіму Бьорку, зокрема, майже нас догнати, і не можемо ми собі дозволити такої розкоші знову провалювати перегони. Забираємося на невеликий підйом, у нас є запас сил для такого прискорення, для максимального прискорення, тепер трохи відпочинемо. Так, Тім Бьорк, дивіться, Тім Бьорк, наш конкурент в боротьбі за кришталевий глобус, іде безпосередньо за нами. Звичайно, він розуміє, що приїхавши першим, ми наберемо максимальну кількість балів за цю гонку і навіть трохи відірвемося від нього, тому він чим дуж намагається нас наздогнати, ну а ми використовуємо максимум своїх зусиль, щоб піднятися на цей затяжний підйом, і далі у нас підйомів фактично не буде, окрім
мостика. Але ми й на нього спробуємо максимально зусилля використати, якщо, звичайно, нам дозволить наше серцебиття. Тут головне не зупинитися, не перестаратись. Ні, я все-таки не буду ризикувати. Будемо вже равликом забиратись на місток, адже у нас дуже стрімко зменшується витривалість. Напевно, тімбьорк зараз нас дожене, але нічого страшного. Ми вже майже забрались на цей місток. Тепер можемо відпочити. Дуже. Так, ви бачите, як швидко їде тімбьорк. Він нас майже наздоганяє, але ми вже на прямій ділянці, ми вже наближаємося до фінішної прямої. Чи будуть у нас зусилля для фінішу? Побачимо. Так, підказую, що в спину нам дихає тімбьорк. Зовсім-зовсім близько він. І може бути фінальна розбірка. Хто знає. Бачимо по карті, що він зовсім-зовсім близько за нами йде. Напевно, зараз ми його побачимо на своїх екранах. У нас немає можливості. І він нас обходить на цьому віражі. Ну, можливо, вдасться нам зараз. Так, застосовуємо максимальні зусилля. Чи вдасться нам його обігнати на фініші? Залишається зовсім трошки. Ви подивіться. Так, це перемога. Вдало ми все-таки використали свої сили на цю гонку. І ми все-таки здобуваємо таку бажану для нас перемогу. Неймовірна гонка. Нарешті ми підтвердили свій рівень, свою перспективу на перемогу в сезоні. І ми здобуваємо золото, нарешті. Давненько у нас його не було. Виправляємося за всі попередні невдачі. І ви бачили, яка розв'язка була. На останніх метрах ми таки змогли свого конкурента по заліку Кубка світу здолати і залишили йому лише срібну нагороду. Отже, Дені Трилле Джуніор, переможець чоловічого мас-старту. Це друга перемога з 4 можливих участей в мас-стартах. 0 промахів, 17 хвилин 28 секунд. За нами тімбьорк. У нього був один промах і, як бачите, він менше, ніж на пів секунди від нас відстав. Все ви бачили на своїх екранах, як ми на фініші лише на останніх метрах здолали американця. Третім приїхав Даніель Мезотіч, у нього один промах 17 секунд, і його співвітчизник Сімон Едер сьогодні на 4-й позиції також з одним промахом. Артем Прима приїхав п'ятим, у нього також один промах і 29 секунд відставання від нашого біатлоніста. За Артемом Бьорн Феррі, далі Пайферн, Вегер, Беатрікс, Йоханнес Бьо, Ландертінгер, Бірнбахер, Моровец, Хурейт, Тарі Бьо. Це перша п'ятнадцятка. Щось я не бачу тут Емілія Глисвенсена. 16-й Слезінгер, Шамп 17-й, і ось 18-й лише Еміль Егле настріляв 4 промахи. За ним Шипулін, Сміт, Фак, Сімон Фуркат, Хьофер, Соукуп, Сікора, Устюгов, Сергій Семенов, 27-ма позиція, 4 промахи, 1,5 хвилини відставання. Бьорн Даллен, 28-й, Сергій Седнєв, молодець, що приїхав не останнім, 29-та позиція, 2 промахи. І останнім, як ви бачите, приїхав сам не в собі цього сезону француз Мартен Фуркат, 30-та позиція, 4 промахи, хвилина 43. Ну що ж, наші вітання спортсмену Дені Трилле Джуніор, перша позиція, виправляємось і нарешті відчуваємо смак перемоги і здобуваємо 50 балів до заліку Кубка світу. Прекрасно, і зараз подивимося результати цього ж заліку. Так, дають нам за перемогу гроші, кошти 331 монета у нас. Перша позиція в заліку Кубка світу і у нас 825 балів. У Тіма Бьорка відповідно 777, отже ми трохи збільшили свій відрив від
американцям, що дає нам серйозні шанси на перемогу і на здобуття великого кришталевого глобусу. 52 бали ми набираємо на етапі Контіалахті, більше, звичайно, ніж на попередньому в Поклюці, на якому ми набрали 50, але в Поклюці не було мастарту. Тому можна сказати, що виправляємось лише в останній гонці цього етапу. Отже, побачили, подивились ми результати свого спортсмена. Тімбьорг другий, Свенсен на третій позиції, у нього 657 очок, Шипулін четвертий. І бачимо, що в першій 15-ці знаходиться наш співчисник Артем Прима, 11-та позиція, 548 балів, власне, як і у Бенджаміна Вегера, швейцарця, який йде на сходинку вище. Ще двоє наших співвітчизників знаходяться на 25-й. Сергій Семенов 268 балів і Сергій Седнів 27-ма позиція 154 очки. Ось такий у нас результат. Наступний етап останнім в сезоні є Холменколен, норвежська траса. Звичайно, починаємо з дисципліни спринту. І це вже 10-й етап за ліком, останній, як я вже зазначав. Приємно нарешті, що ми все-таки в Фінляндії показали все-таки те, на що ми насправді здатні. Ми нарешті перемогли. Смаку перемог ми вже давненько не відчували. От, і тим самим дуже з гарним настроєм ми виходимо і їдемо до Норвегії, вийдемо на останні три гонки, спринт, пересьют і мастарт, які відбудуться в Норвегії вже починаючи з наступної серії. Залишається небагато, і я сподіваюся на вашу підтримку, на підтримку ваших друзів і знайомих, яких ви також запрошуєте, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити великі пальці вгору, щоб підтримати нашого спортсмена, щоб підтримати серію і проєкт, і також дати більшого стимулу для перемоги в біатлонному сезоні, в біатлонному кубку світу. На цьому закінчуємо. Всім дякую за увагу. На все добре.